Це ніяким чином не може вплинути на підтримку України і США, на наші стосунки між Україною і Сполученими Штатами Америки. Американська адміністрація підтримувала і буде підтримувати. І навпаки, в такі складні моменти для Європи Америка буде ще сильніше підтримувати Україну. А щодо наслідків Брекзіта в цілому для світу, я вам скажу, що це взагалі нова геополітична картина. І поки що навіть важко дати оцінки тому, що відбулося в Великобританії. І зараз для Європейського Союзу дуже важливо зібратися силами. Сила – це тільки тоді, коли є єдність. І не дати можливості різним політичним силам, які є також популістської спрямованості в країнах-членах Європейського Союзу, продовжувати рух по дезінтеграції. Зараз для Європейського Союзу потрібна навпаки єдність і інтеграція. І правильна відповідь на вихід Великобританії з Європейського Союзу. Ми пройшли з нашими американськими друзями найскладніші часи в світовій і українській історії. Американський народ стояв і стоїть разом і поруч з українським народом. США нам допомагали і допомагають боротися проти російської військової агресії. США роблять все для того, щоб Україна стала частиною Європи, не дивлячись на те, що зараз у Європі проблеми. Але ніхто відступати не буде. Нам потрібна сильна Україна в сильній Європі.